Ворожі плани по захопленню столиці зірвано. Тепер же завдання української армії – знищити повністю наступальний потенціал російських військ та відтіснити їх подалі від столиці і визволити повністю міста і села навколо Києва. Ірпінь – одне із таких міст. Ми вкотре його відвідали, аби на власні очі побачити, яка там ситуація та як скоро звідси повністю вивітриться руський дух. Рухаємося вулицями міста на авто. Намагаємось не сповільнюватись, адже у будинках обабіч ще можуть бути ворожі засідки. Настрій у бійців хороший, і це зрозуміло. Ще кілька днів тому на вулицях було значно спекотніше. Чуєш? Просто коли буде пахнути керосином, то... Блядь, Бубан, ти ще б вмів їхати, я тобі базарю, нах. Далі переміщуємося вже своїм ходом, розглядаючи архітектуру. Власне, по місту активно працює ворожа артилерія, але більшість населеного пункту під контролем власне Збройних сил України. Збройні сили України крок за кроком продовжують звільняти українську землю. Місто сильно постраждало від обстрілів ворожої артилерії. Ірпінь, як і фактично кожне місто на околицях Києва, це суміш приватних та багатоквартирних будинків. Велика кількість домівок ірпінчан пошкоджено, частину зруйновано майже повністю. Але є й такі, які, на щастя, лишилися цілими. Це добре, адже мирним жителям після війни буде куди повернутися. Українські військові поступово повертають Ірпінь під свій контроль. Основні сили противника вже вибили за межі міста. Проте, аби повністю зробити місто безпечним, ще необхідний час. Адже достеменно невідомо, на які ще сюрпризи здатен ворог. До війни в Ірпені мешкало майже 70 тисяч жителів. Сьогодні на вулицях Ірпеня практично безлюдно. Багато кинутих автівок та домашніх тварин. Більшість місцевих жителів евакуйовані. Лишились лише ті, хто з різних причин не встиг чи не захотів евакуюватись. Та я свята, мене не влучить нічого. Заходьте до мене, заходьте, кава є. Вже повертаючись назад, ми побачили зірваний окупантами український стяг. Бійці його без слів змотують і забирають з собою. І ми вкотре переконуємось. Ці хлопці точно знають, за що і за кого воюють. А це значить, що руський дух з українського міста вивітриться вже зовсім скоро.